От, власне, в цій геополітиці я би наголосив на незворотності ось того процесу, який є десь в телеграм-каналі, до підписки якого я принагідно запрошую, хто не підписаний. Я описав, знаєте, так, ну, ось в такій послідовності: G7 неодмінно стане G2. Ну, якщо зараз світом править, умовно кажучи, світова сімка, оце Great Seven, ну, там, якщо ще плюс додати глобальний південь, то G20, ну, але це вже ширший контекст, от інше, але в принципі прийняття рішення на рівні G7 відбувається, оце G7, воно неминуче прийде в G2. І хтось цим погоджується, хтось ні. Я тут різні теж бачив там, ну, якась різні візії. Тут Фукуяму ми не будемо питати про то, вже знаєте, то таке. Але я стою на позиції спрощень, тому що, власне кажучи, там, звичайно, буде багато підтем, але загалом весь клуб G7 все одно прийде до отої базової, знаєте, категоріальної G2. Умовно кажучи, це просто-напросто західна цивілізація як така, де все ж таки все одно локомотивом є, була і буде Америка. І оці східні тиранії, східні деспотії. Я часто цей дуалізм привожу. Він, можливо, може набив трошки оскомину, вже, можливо, там не є то цікаво по 10 разів слухати, але неминуче все одно прийде туди. І, власне кажучи, в цьому G2 за тираніями, за дуже шкідливими режимами стоять, вибачте, ну, 6 мільярдів люду. Проти 2 мільярдів – це 1 до 3. Тиранії переважають кількісно. Плюс вони всі ядерні. Проти двох кращих, складніших, уразливіших, неструнких західних демократій. Серед яких ще можна, оце, знаєте, як стрілочками так розбити, ще на під теми, під види, під союзи, під альянси і так далі. От, власне кажучи, це G2, воно мені, оця ця цивілізаційна борня, вона мені виглядає, в принципі, основною. І я, чому я так до цього так, якби здалеку, знаєте, якби там, знаєте, з Максимка десь підводжу? Тому що наша війна підв'язується під цей процес. І, власне кажучи, цей процес дуже простий. Кожна вісь – добро-зло. Я дуже есхатологічно до цього так підходжу. Добро-зло. Кожна вісь буде підгрібати під себе свій простір. Територіальне мислення йде взагалі на задвірки. Кожна вісь підгрібає свій простір. Атака Росії на Україну є не територіальною атакою. Територіальний підхід нам шкодить. Він конституційний, він дрібний, він мізерний, він малий. В ширшому глобальному контексті війна має на меті підгрібання простору. Всі будуть підгрібати, більш і менш. Все це раніше зупинялося міжнародним правом, яке прекрасно працювало. І хто там, знаєте, теж зараз, ну, говорить, воно не працює, воно зламане, тому що воно працювало. Якби воно не працювало, ніхто би його не ламав. Я завжди буду на стороні міжнародного права. Мене дратують і обурюють ті верески, а міжнародне право вмерло. Воно не вмерло, його вбили. Воно не своєю смертю вмерло. Його вбили. І світ жив 80 років у відносному мирі. Ну, відносному, бо завжди десь там блимали ті маячки воїн. Але вони були локальні, дурні і смішні. Навіть той Близький Схід, вибачте, то як один індустріальний район Запоріжжя. Господи, що там порівнювати, Боже мій, там зовсім не ті масштаби. От оце все бігатня навколо того, що все, значить, міжнародне право, воно якраз тому було убите, що воно давало можливість планеті Земля 80 років жити
відносному мирі і нормально, і в добробуті, накопичувати блага, робити квантові стрибки в науковому прогресі. І вибачте на слово, в 80-х роках моя мама сиділа, розумієте, в бігудях, як такому, розумієте, тому чурбані, в тих перукарнях, де ото сушила собі волосся, а зараз айфони. І 15, і 16. І в айфоні маєш і гаманець, і прикладаєш, і там безконтактно, і інтернет, і все. Світ просто квантоподібно змінювався. Це є заслуга міжнародного права стримування. Хто на нього плює, хто його хаїть, хаїть безумовно заслужено, але його якраз тому убили, умертвили східні деспотії на чолі з Путіним, що воно працювало. Що воно захищало 2 мільярди нормальних, вибачте слово, прогресивних, від того всього, розумієте, 6 мільярдів, розумієте, в одних в'єтнамках ходити, розумієте, там за 2 центи працювати, молитися на своїх тиранів, розумієте, ні свободи слова, ні ринку, ні нічого. Жінок камінували за те, що вона там, розумієте, десь через ту щілинку на якогось чоловіка подивиться, розумієте, і ця вся така херня, яка в 21 столітті не налазить на голову, але то є 6 мільярдів. Ну, я так дуже грубо, але це більшість, власне кажучи. Так, оце міжнародне право і тому було вбито, що воно давало можливість західній цивілізації, якої менше, яка вразливіша, яка слабша, але сильніша по цінностях, так? Ну, тому що це не традиціонал, це не, ну, не будемо тут говорити, що багато ума не треба, знаєте, видобути нафту. Бо живуть на нафті, пустеля, верблюди ходять, нафтові барони, мільярдери скупляють цілі луври, а їхні люди, бедуїни, знаєте, ходять там, доять верблюдами ті, там, і роблять собі, знаєте, ті закваски. Тому оце 6 проти 2 мільярдів. Оця глобалістика, вона, власне, коли прийде до G2, а до цього йде, мусить бути, власне кажучи, ось це підгрібання просторів. І, власне, ціль цієї війни, ціль цієї війни, мета, цивілізаційна місія цієї війни взагалі не має територіального підґрунтя. Території підтягуються під простір. Цієї тези дуже часто якби не розуміємо ми, бо в нас, ну, це от кожний метр, кожна п'ять там. В глобальному вимірі це все є вторинно. Тут підгрібаються простори. Треба захистити свій простір від того, аби нас не підгребла вісь зла. Ось війна за то. Тільки за то. Бо якщо підгребе нас вісь зла, це вже навіки. Це вже смерті подібно. Звітам вже не вернеться ніхто. Як там експерт казав, з яким він давно говорив, тунельне рабство на 100 років вперед. Депортації в Сибір і на тих придорожних стовпах і деревах буде висіти все пасіонарне українство. Бо вже історія, ну, кому ще не ясно, що робить москаль з українцями. Знищує. Тому питання, власне, захистити свій простір, аби його не підгребла оця вісь зла. Держави вторинні. В такій глобалістиці держави вторинні. Мапа світу підтягнеться під поділ G2. Хто який простір візьме? Вони і добро. О, так, я дуже схематично. Ось держави вторинні, а альянси первинні. Тому, умовно кажучи, чому Євросоюз треба хухати на нього? Це найкраще, що було в світі створено з часу Адама і Єви. Я на цьому стою. Колись дуже давно. Ще десь там в нульових роках я мав можливість брати інтерв'ю Олександра Кваснєвського, ще коли він був тоді тільки президентом Польщі залишився, він був одним із тих співтворців отої унії та європейської. Він, то була довга розмова, власне, і я від нього там багато, власне, почерпнув тої глобального розуміння. Це найкраще, що могло тільки бути: вільний перетин, вільні кордони, вільний рух товару, капіталу, людей. Це геніальне щось. Хочете кордонів? Хочете черг? Маєте?
Ось що значить відкритий світ. Тому і так хухати-дмухати треба на Євросоюз, на який теж тут всякі придурки ходять і хаять. Що вони хаять? А жити де хотять? Та не в Нікарагуа, курва мать, а якраз там, а хаять. Сидить під Берліна, розумієте, коза драна, з-під якогось калуша, розумієте, і того, бо ні, буде розказувати, розумієте, що там всі антихристи, атеїсти, ти курво дурна. А де ти живеш? А щось користуєшся благами цієї цивілізації? Не миєш в ночвах, перепрошую, свої шкарпетки і свого задрипанця, якого ти вивезли? Тому то таке діло. І на Євросоюз тому треба хухати, бо це є плюс-мінус організований простір якраз отого західного, куди ми маємо підгребстись. Війна, власне кажучи, відбувається по лінії G2. От куди відгребемо? Там і відгребемо поповну. Не дай Бог потрапити у візла, щоб нас підгребла Росія. Тому що історично, вибачте за історичні паралелі, таке вже було. І в тому числі з Європою. Після Другої світової війни, як ви добре пам'ятаєте, Сталіну віддали третину Європи. Весь Східний блок. Ну, на ньому він пізніше міг оце зробити засмальцьований. Червоний табір, Соцтабір, Варшавський договір, і все це всі ці країни Східної і Центральної Європи комунізовані, ну не так сильно, як ми, звичайно, з нашим топервним, знаєте, тим дурнуватим слов'янським, ніколи то не розумів, чого воно лежало в основі. Ну, але Бог з ним. Сталіну уже світ віддавав третину Європи. Тому цей прецедент є в історії. І 100 років саме за цей прецедент і війна. Новітній Сталін хоче то саме, хоче підгребсти свій простір. І, власне кажучи, ось тут ну, ось такі розклади. І я коли ділився своїми думками, чим це все закінчиться, куди це все йде, це не закінчиться за наше з вами життя і не завтра то буде. Але на загал моя ставка, я не букмекер. Не ігроман, не той флудер, муфлуди, як то, не знаю, як ці слова ще називають, і вже сидять, то клацають. Я не букмекер, але я ставлю на нічию. По лінії G2 я схильний вважати, буде нічия, буде світовий консенсус. Гострослівний хтось назве це договорняком, там ти. Я називаю це таким евфемістичним лояльним словом консенсус. Буде світовий консенсус гегемонів, де великі домовляються, малими жертвують. Принцип історії. Нам все ж таки треба розуміти, вибачте на слові, ми малі. Не треба дивитись на території. Ми такі середульші, але дуже слабкі. Тому що русифіковане населення, вони дивляться просторово. Куди ти? Куди ти? От куди ти? Ти до кого? До кого ти? От. І тому це боротьба, власне, за простір. І, власне, от в цій нічиї я більше, власне, схиляюся до того, що буде умовний світоподіл, чи світокартина, чи світопорядок, буде за принципом розведення на два табори. Де, грубо кажучи, кожне з G2 з невтручанням в справи один одного, а з комунікацією між один одним, будуть керуватися принципом таким, куди чиї сателіти пришвартуються, тобто хто підгребе свій простір, на тому і застигне нова картина світу. Під це підтягнуться нові карти. Типографії це все роздрукують, і, наприклад, в 91-му році всі типографії намалювали нову карту світу, з'явилося там понад 30 чи 40 нових держав. Клас, вау, новий фонтан державотворення. Ось і в майбутньому теж щось схоже буде. Не буде втрата державності нікому. Просто цей альянсовий принцип, за яким перетворює сильніший, бо міжнародне право зламане. Яке це забороняло робити? Міжнародне право було проти сильних. Воно сильним забороняло просто поглинати. Інакше то би перетворилася планета Земля на 5-6 держав, отаких огромних на цілі континенти. Міжнародне право завжди було проти сильних на захисті слабеньких, маленьких, яких можна ровером проїхати одну державу.
Там пролетіти за 2 години, розумієте? Але самобутнє. Тому, власне кажучи, от куди пришвартують сателіти, на тому, мені здається, воно і застигне. І тут треба теж розуміти логіку і інтенцію, і що гірше, підкріплену амбіцію нашого ворога. Він має мету, власне, я б сказав, навіть вже вживаю слово амбіцію, підгребсти Україну, це однозначно. Його претензія на Україну є обґрунтована всіма інтерв'ю Пуйла про приналежність до кореня, спільний корінь, там то все, руський язик, руська культура, це все. Ну, тобто, ця є псевдоісторична претензія, вона обґрунтована. Світ це почув. Я не кажу підтримав, але на цьому базується претензія. Вона не зникла. І то, що інтерв'ю було місяць тому, це лежить в основі розуміння, власне, куди простір зараховувати. Так? Мета зрозуміла для мене більше в якому плані? Метою Росії є капіталізуватися за рахунок підімнутих, поглинутих, завойованих сателітів до статусу так зване 300+. 300+ – це є, ну, нації, народи, утворення державні, які мають 300 мільйонів і більше. Тобто крупний гравець. Зараз Росія є половина від 300+, але сателітами там до 200 доберуть. Тому, мені здається, якраз історичний шанс геополітичний, такий сатанинська їхня оця ця проекція Путіна і всього російського імперіалізму якраз є на позначку 300+. Бо це їм дає можливість стати світовим гравцем. Їх муляє то, що вони не є ним, що вони йдуть за спиною Китаю в першу чергу, що вони мають ліктями трошки поборотися за своє місце, і вони прекрасно розуміють, що якщо вони не капіталізуються, а за рахунок України раз, і за рахунок середньоазійських сателітів. Ми ж це регіон не списуємо. Узбекистан, Казахстан там. Це не обов'язково захоплювати, я ж повторюю, це гібридно можна робити. Але капіталізувати свій простір, це ключове слово 21-го століття. Як по мені, я би взагалі взяв ластик і державні кордони постирав на мапі світу. Ну, зробіть такий експеримент, це дуже цікаво. Зітріть державні кордони. Подивіться на планету без кордонів, а просторово. І ви будете бачити межу простора. І ви побачите, що в більшості випадків це співпаде. Тому що держави подбали про те, аби вони, їхні державні території, відповідали простору. І вам не треба бачити на карті штрих-пунктир, вибачте на слові, між Чехією та Польщею. І його й нема. Якщо ви їдете по Європі, ви проїжджаєте поле, розумієте, проїхав поле, подивився, о, то польська пшениця, а то вже, розумієте, що то чеська вже, о, то ж треба таке. Але ви просторово бачите, що ви вже в Чехії. Мова в ухах. Що ви бачите на аудіо, на відео, на візуалі, вивіски, мова, накритий простір своєю національною державою. Все, вона відкрита, кордонів нема. Кордони не потрібні, коли простір сильно захищений. А кордони з парканами потрібен тоді, коли простір не накриває. Розумієте, це є парадокс 21-го століття. Так от, власне кажучи, коли дивитися, власне, на простір, то Росія хоче капіталізувати свій простір до клубу 300+, 300 мільйонів плюс. Інакше, питання Сибіру. Вона прекрасно розуміє, не підгрібши Україну під свій простір, виникне питання Сибіру. Тому що це є 40%, 30-40% всіх запасів більшості сировин. Більшості. Плюс, вибачте на слові, Байкал. Байкал, озеро Байкал, найбільший у світі резервуар питної води. Зайшовши туди, хто зайде, звичайно, дивимося на Китай, уповаємо на то.
кон нашої війни, в тому числі дуже далеко закопаний в якомусь там Байкалі, про який ви навіть нічого не думаєте, і де за повір'ями втопився молодший син Януковича. Ну, на машині там їздив, там під кригу пішов. Отака глобалістика. Воно не має прямих ниток. Нам вважається, розумієте, от нас Авдіївка, в нас Бахмут, в нас Роботино, в нас свої локальні рани війни. Але глобально йде мова за простір, за приналежність простору і за майбутнє G2.